Запоріжжя прощалося з Юрієм Юхановичем Біладзе у створеному ним боксерському клубі «Бойові рукавички». Цей пам'ятник видатний наставник з боксу звів собі ще за життя. Окрім клубу з півстолітньою історією, Біладзе залишив по собі сотні вдячних вихованців. І хоча серед них немає чемпіонів світу чи Олімпійських ігор, головне, що з багатьох вийшли люди. І це основна мета, яку ставив перед собою талановитий наставник та педагог. У нього в першому плані було, звісно, виховання хорошого, нормального людини. А потім вже вийде з нього спортсмен, вийде вже природні дані, які у нього. Тому Юрій Ханович був дійсно настоящим преподавателем, учителем, просто психологом. Ну, все в ньому сочеталось. Ми там в одному небольшому маленькому чоловіку все. За більш ніж 50 років тренерської діяльності Юрій Юханович Біладзе виховав багатьох талановитих боксерів, які сьогодні продовжують роботу свого наставника в якості тренерів і суддів. Започаткував представницький міжнародний турнір з боксу пам'яті Миколи Яценка, створив боксерський клуб, а головне – забрав з вулиці і привів у спорт сотні молодих запоріжців. Ми всі його вважали вторим отцом, тому що він дуже багато уваги виділяв нам, своїм воспитанникам. Ну, фактично був нам вторим отцом. Я один із перших учнів, який багато років був в збірній Совєтського Союзу. І який всі ті досягнення, які я досяг, благодаря йому. Ну, зараз для нас це дуже велика втрата. В останню путь видатного наставника та фахівця проводжали рідні, друзі, колеги, представники обласної та міської влади. Під час прощання згадали цікавий та плідний життєвий шлях спеціаліста. А ще відзначили, що ім'я Юрія Біладзе обов'язково має бути увічнене у меморіальному турнірі. За цю справу, переконані, вже найближчим часом візьмуться рідні видатного тренера. Адже, на щастя, боксерську династію Біладзе є кому продовжити. Поховали Юрія Юхановича Біладзе на першотравневому цвинтарі Запоріжжя. Олена Назаренко, Костянтин Грушко, ТВ5.